саме з цієї світлини добре видно, як на самій горі стоїть солідний кам'яний будинок із дерев'яною прибудовою, чільний фасад якої сусідує із храмом Андрія Первозванного. Саме в тому будинку мав майстерню Володимир Орловський, а ще там певний час мешкав Михайло Врубель. Тож нескладно уявити, які неймовірні краєвиди і Подолу, і Дніпра відкривалися перед обома митцями. До речі, за свідченнями рідних, Михайло Врубель був у захваті від такої майстерні. До чого вдався кондитер Балабуха, аби продати своє відоме варення? Де знаходилася одна з найпотужніших електростанцій Києва? Та що знайшли на глибині майже 3 метрів українські археологи на цій вулиці? Про все це і багато іншого дізнаєтеся вже сьогодні о 22:30 в програмі «Прогулянки містом». Ранок по-київськи продовжується, і всім, хто прокинувся, і тим, хто ще тільки хоче прокидатись, ми намагаємось дістати найбільш хорошу і позитивну інформацію, тому ми вам бажаємо легкого пробудження, а з нетерпінням чекаємо всіх, хто ще не прокинувся, приєднатися до нашої програми, бо далі буде багато цікавого. Саме так, а ще скоро до нас завітає перший гість Олександр Мороз, заступник директора департаменту фінансів КМДА. Він відкриє нам всі секрети розвитку туризму. А точніше не туризму, а він нам буде розповідати про ситуацію, яка склалася у нас в Києві стосовно банку Хрещатик. Так, це буде дуже корисна інформація. А про туризм нам розповість наступний гість, який завітає після Олександра. Тому залишайтеся з нами, попереду дійсно дуже багато цікавої інформації. І аби бути обізнаними, не перемикайте телеканал «Київ». Квітня, але 1927 року американський учений Герберт Айвс продемонстрував перший у світі відеотелефон, де зображення приймалось лише однією стороною. Співробітники телефонної компанії Bell здійснили телепередачу з Вашингтону до Нью-Йорку виступом міністра торгівлі Герберта Гувера. Звук і зображення передавалось роздільно. Гувер говорив у телефонну трубку, а синхронна картинка передавалась зі швидкістю 18 кадрів на секунду і виводилась на монітор розміром 5 на 7 сантиметрів. Тепер вже ви можете на своїх телеекранах дивитися синхронну трансляцію відео та звуку, а ми тим часом, цим користуючись, готові проінформувати вас добіркою свіжих новин. Тож, у столиці відбулася перевірка благоустрою районів столиці. У процесі заходу посадовці дійшли думки, що порушники міської охайності мають каратися суворіше. Деталі знають наші журналісти. Цей занедбаний будинок в провулку Очаківському, 3, належить одній будівельній компанії. Планова реконструкція споруди тягнеться вже кілька років. Вони відповіли, що це інвестиційний проєкт, тому він в черзі і найближчим часом вони будуть освоювати цю земельну ділянку разом з цією будівлею. А поки ж будинок не огорожений, всі вікна та двері у вільному доступі. Місце є притулком для безхатченків та підозрілих осіб. Для місцевих мешканців це потенційна небезпека. Київ міст бутне. Це існуюча організація, які абсолютно нічого не варті, закрити двері сюди, забити їх, перший поверх і прибирати раз на місяць. По черзі накладати штрафи, поки вони не зрозуміють, що треба принаймні прибирати біля цього приміщення і закрити доступ вільний туди. Зараз без перешкод можуть потрапляти туди діти, хто завгодно. Заступник голови КМДА доручив Солом'янській райдержадміністрації огородити будинок парканом. Інший об'єкт перевірки вже у Голосіївському районі – це Совські ставки. Раніше знакове місце для відпочинку сьогодні – болото і смітник. Хоч ділянку і віддали в оренду під забудову, втім за нею ніхто не доглядає. Підприємство сплачує орендні платежі, тобто питань до нього, скажімо так, в комерційному напрямку нема, але є питання в утриманні. По тим інструментам, ті ресурси, які є у нас в районі, як у адміністрації, ми вже використали всі. А тому, за словами посадовців, єдиний вихід у цій ситуації – ініціювати в Київраді проєкт рішення про розірвання договору оренди. Не є основною метою в таких випадках отримання грошей. Є сьогодні метою – це благоустрій міста, це екологія, це збереження знакових для районів і для міста таких от місць. А ще міська влада хоче відмовитись від практики анонсування місячників благоустрою. По чистоту в столиці, за словами посадовців, комунальні служби та відповідальні особи мають підтримувати постійно, а не лише протягом певного періоду. І сьогодні ми готуємо декілька законопроєктів, які зроблять більш жорстким відношення до порушників, будуть збільшені штрафи, буде спрощена схема
накладання протоколів, складання протоколів на порушників. Та окрім штрафів, порушників також планують притягати до громадських робіт, в тому числі й посадовців. Днями Нацбанк України визнав неплатоспроможним банк «Хрещатик». Фонд гарантування вкладів увів у фінустанову тимчасову адміністрацію. Ситуація з банком викликала занепокоєння у жителів міста. Особливо у тієї частини, хто мав власні заощадження у цій фінустанові. Яких заходів для допомоги киянам вжила міська влада, ми дізнаємось просто зараз. Олександр Мороз, заступник директора департаменту фінансів КМДА, вже у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Пане Олександре, знаємо, що було дуже багато різних там перемовин, домовленостей. Мер Києва з багатьма людьми зустрічався із Нацбанком. Яка ситуація наразі? До чого дійшли? Наразі ситуація поки що стабільна. Все відбувається за законом. Працює тимчасова адміністрація. Вже вони розмістили офіційну свою інформацію про те, що вони зайшли. Інформація така розміщена на сайті Фонду гарантування вкладів, а також на головній сторінці банку «Хрещатик». Тобто, в принципі, всі, хто цікавиться, всі, кого це зачепило, торкнулося, таку інформацію може бачити, отримати. Там вже розміщені телефони гарячої лінії. Ну і, в принципі, що я можу, скажімо, від себе сказати киянам, хто був вкладником цього банку, слідкуйте уважно за оголошеннями тимчасової адміністрації, які вона буде у себе там розміщувати. Питання, ви ж зрозуміли, що по телефону гарячої лінії можна задавати і отримувати. Зараз тимчасова адміністрація, мета її – це встановити, чи банк можливо відновити його діяльність, або чи треба відкликати лицензію. Давайте трішки детальніше поговоримо про вкладників. Чи можуть вони розраховувати на те, що їхні гроші будуть повернені найближчий час? Так, звичайно. Закон передбачає, що вклади повертаються, що після вирівнювання ситуації, після з'ясування всього, то вклади повертаються. Я хочу сказати, що за нашу інформацію в банку, вона звучала від Національного банку, банку «Хрещатик» 98,7% – це вклади до 200 тисяч гривень. І такі вклади повертаються фондом гарантування без проблем. Звичайно, ми знаємо і час, і можливості банківської системи, тому, можливо, будуть певні затримки. Але все слідкуйте за... Треба слідкувати за інформацією, яка розміщена на сайті. А на який час можуть люди розраховувати? Є якась інформація? Адміністрація буде працювати тимчасово протягом місяця, так по закону. І далі, коли буде прийнято рішення, то або відновиться банк і виплати будуть здійснюватися цим банком, або зобов'язання будуть передані іншим банкам, тоді теж буде розміщений перелік банків, де можна буде отримати свої вклади. А от що стосується коштів для зарплат і соцвиплат киян, будуть тимчасова адміністрація буде блокувати? Так, наша цільова аудиторія, вперш за все, це люди, які мають, звичайно, наша має на увазі з точки зору уваги Київської міської адміністрації, це люди, які мають зарплатні проєкти в банку «Хрещатик». Тут вже, розумієте, кожний керівник підприємства, він повинен теж дивитися на ситуацію, він повинен розуміти. Тому я так думаю, що, я впевнений, то, що думаю, що зарплатні проєкти будуть переведені в інші банки. Знов-таки, коли адміністрація зараз відновить роботу банка, тобто, в принципі, зараз банк закритий і... я так розумію, що, може, там пару днів треба, щоб відновити рух по рахунках, трошки розібратися, розгребсти папери, документи. І тоді операції стануть можливими. Якщо, наприклад, так станеться, що адміністрація не забезпечить виплату зарплат, так і соціальних виплат, чи шукаєте ви якийсь інший варіант, як можна виплатити гроші? Сама фраза «адміністрація не забезпечить виплату» трошки неправильна. Вже як вона прозвучала, то давайте її прокоментуємо.
заробітну плату на підприємствах, які мають відношення до бюджету, мають відношення до адміністрації, нараховують у бухгалтерії. Всі кошти, все фінансування з бюджету відбувається через установи державного казначейства. Тобто банк Хрещатик у цьому процесі не задіяний на цьому етапі жодним чином. Далі, за вказівками чи там за розпорядженням кожної конкретної бухгалтерії, казначейство здійснює перерахування у ті банки, в яких відкрито зарплатні проєкти. Тому, якщо заробітна плата виплачувалась до 1 квітня, кошти впали на карточки у банку Хрещатик, якщо це зарплатний проєкт, то ну, хтось із людей зміг, я думаю, отримати там після 1 квітня ввели обмеження на видачу готівки, хтось щось зміг отримати, ну, може, хтось не зміг отримати, значить, тоді те, що я сказав, що кошти будуть лежати, потім трошки, буде запізнення з тим, щоб забрати свої кошти. Якщо, значить, зарплатні кошти не в банку Хрещатик, то тоді взагалі ніхто нічого не помітить. Банк Хрещатик не був єдиний і не є головним банком, який обслуговує бюджетну сферу міста Києва. Тобто, ну, є багато зарплатних проєктів, дійсно, там відкрито, але це не... Ну, не найбільше питома вага. Ну, і другий варіант – це коли, скажімо, установа чи підприємство побачило, тому що керівник, він як свідома людина, як все-таки керівник, повинен слідкувати за ситуацією. І коли банк вже видно, що починаються обмеження, то, в принципі, я так розумію, що кожен керівник був свідомий того, щоб відкрити рахунок ще один зарплатний проєкт в іншому банку. Я думаю, що так воно і відбулося. Наразі точної інформації в нас нема. Ще як ну, не встигли зібрати. Але тоді вже, звичайно, йде, можливо, знов-таки виплата, затримка у зв'язку з тим, що треба перевипустити картки, прив'язатися до нового банку. Можливо, з цим буде затримка, буде, але знов-таки гроші не втрачаються, і з казначейства вже підуть на новий банк. А щодо стосовно карти киянина, чи буде вона дійсно? Значить, картка киянина – це проєкт багатовекторний і багатофункціональний. Давайте кілька функцій. Функціонал платіжної картки – це тільки один із. Ну, будувалася вона, можливо, важко, так би мовити, пояснити, навіть, тому що сам не дуже добре знає. Значить, будувалася вона за принцип розділеної бази даних. Тобто, база даних кожного з додатків функціональних, вона не пов'язана з іншою. І всі ті бази даних, які стосуються безкоштовного проїзду, пільгових медикаментів, тобто весь інший функціонал, він залишається працювати так, як і працював. Відключився тільки та частина функціоналу, яка була прив'язана до банка Хрещатик. Значить, ну, але ж в нас картку киянина обслуговує не тільки банк Хрещатик. Так, звичайно, там десь відсотків 90% – це банк Хрещатик, але є і Ощадбанк. Тому тим людям, хто користувався платіжною частиною, тим я раджу звернутися до Ощадбанку. Значить, з Ощадбанком КМДА переговори вела. Я думаю, що всі домовленості потрібні досягнуті. І Ощадбанк готовий за спрощеною процедурою перевипускати картку киянина вже під свій банк з працюючим функціоналом платіжної картки. Тобто вже від сьогодні можна перевипустити картку? Я думаю, що так, що вже на сьогодні ці питання вже вирішені і вже можна звертатися. Значить, Ощадбанк видає, приймає заяви і обробляє такі заяви в кожному відділенні своєму. Тим людям, хто не користувався платіжним додатком, для тих абсолютно нічого не змінюється, вони абсолютно нічого не побачать. Вони так само можуть ходити в метро і, тобто ви зрозуміли. Але щодо тих людей, які користувалися, де і через який термін можна перевипустити цю картку? Ну, перевипуск – це процедура для банку абсолютно, ну, взагалі випуск – це абсолютно звичайна процедура, тобто звертаються до Ощадбанку, значить, говорять, заявляють про необхідність перевипуску. Звичайно, документи треба буде, ідентифікаційний код, паспорт. Ну і, власне кажучи, чекають, поки фізично картка перевипуститься. Тобто буде вказаний інший банк, будуть просто новий пластик отримати на руки. Також, а щодо платіжок, які передбачають сплату?
Що саме, скільки буде складати вона?